Привіт, друзі, ми починаємо. Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що має намір повністю ратифікувати Римський статут. У разі ратифікації російського диктатора Путіна можуть затримати на території Вірменії за ордером міжнародного кримінального суду. Ситуацію в ефірі одного з телеканалів прокоментував військовослужбовець ЗСУ, експерт з питань безпеки та оборони Іван Варченко. Він вважає, що Пашинян діє у відомій політичній логіці та лейрана, що вчасно зрадити, значить передбачити. На думку Експерта Кремля не є гарантом безпеки для Вірменії на даний момент. Єреван знаходиться у пошуку політичних рішень за участю США, Азербайджану та Туреччини, але без Росії Варченко нагадав, що Вірменія має намір провести військові навчання разом зі США, а не з ОДКБ. ОДКБ вже мертвий блок. Нехай навіть у вірмену американських навчаннях буде лише близько 300 військових зі США, але все одно це серйозний сигнал. Усім, хто раніше мав тісні військово-політичні контакти із Москвою, зазначив. Експерт, а що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. На його думку, ордер МКС має не символічне призначення, а реально впливає на ухвалення зовнішньополітичних рішень. Нагадаємо, раніше Путін не брав участі у 15-му саміті країн Брікс, щоб уникнути арешту за рішенням міжнародного кримінального суду. Також до цього експерт та адвокат Юрій Білоу заявив, що аби притягнути воєнного злочинця Путіна до відповідальності за агресію проти України, необхідно буде створити міжнародний трибунал. Поки що. Що існує два варіанти: створити його голосуванням на генасамблеї ООН або створити так званий гібридний інтернаціоналізований суд. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.